А от люди, про яких піде мова далі, у вибори не заангажовані і не збираються. Юлія Вебер знайшла співаків, які відмовились заробляти гроші на кандидатах і їх агітаційних концертах. У кожного були свої причини на це. Нас просто кинули, як блоків розвели за спинами. Піснею розчарованого громадянина потрясає ефір Скрябін. У групи «Багатюще політ минули». Виступи за партію «Зелених», «Озиме покоління» і «Регіоналів». Та цього разу за політиків не співають. Мене з тобою разом унітаз. Навіть бідний Кузьма і то змушений був випустити альбом «Своєрідна сповідь», що «Еволюція», я прозрів. Ми не хотіли випускати потім якісь інтерв'ю, оправдання. За політичну силу його група якось грала, каже Роман, років 15 тому. Відтоді лише на соціальних акціях. Цього року півні відмовилися від Бжоляра та Леді Ю, так спокійніше. Але тих, хто виступають, не засуджують. Ми відмовилися. А ми граємо, і все. Ще одна людина зі спокійними робочими буднями, Влад, просто готує свій театр до сезону. Коли готував «Гоголь-фест», каже, з політиками співпрацював. А музичний колектив театру «Даха-Браха» виступати не пустив. Я готов працювати будь-то президент, будь-то прем'єр-міністр, але тут тільки як з должністю, не як з лічністю, а як з должністю. Список непроданих продовжують бумбокс, кажуть, ніколи не підтримували, не будуть і тепер. Aesthetic Education просто роз'їхалися в теплі краї. Без концертів і Океан Ельзи з колишнім помаранчевим депутатом-вокалістом. Могли б виступати лише у Ющенка, але тур відмінили. Була у списку за діючого президента і Саша. Вони виплатили неустойку, тому що ми відміняли касовий концерт, і ми розійшлися. Що її колектив погодився, не соромиться. Каже, артистів в Україні ніхто не підтримує. Заробити можуть лише на корпоративах. Та й кандидати нічим не відрізняються. Бачите, вони вже поруч стоять. Тобто на минулих виборах вони б стояли один там, інший там. Ввечері випивали б, бились. А зараз, ну, політики однакові. Юлія Вебер, Роман Ревуцький, ТВАЙ.